Добрий вечір. Найважливіші новини середи підсумуємо у випуску СТН. Вбивство, яке не відбулося, про вдалу спецоперацію українських силовиків – дивіться у сюжеті наших журналістів. 160 тисяч ДТП за рік. Коли в Україні запрацює фото- та відеофіксація порушень на дорогах? Статистика забруднення міської каналізації – 10 тисяч колекторів на рік. Найбільше смітять підприємства та торговельні центри. Як розв'язати проблему? Служба безпеки України та головна військова прокуратура разом провели інсценування вбивства Аркадія Бабченка, аби зберегти йому життя. Докладніше про вдалу спецоперацію українських силовиків Катерина Бенько розкаже. Я би дуже сильно хотів би поблагодарить Службу безопасности Украины за то, что спасли мою жизнь. Эта операция готовилась 2 месяца. Меня посвятили в курс дела месяц назад. За этот месяц я видел, как парни работали, как они рыли носом, как буйволы пахали. Військовий письменник та політичний аналітик завжди відчував небезпеку, яка тяжіла над ним за непримиренність і гостру критику кремлівського режиму. Кілька місяців тому Бабченко зрозумів, що смерть поруч. На нього вийшли кілери. Показали, значить, документи, мої паспортні дані, мої документи, мою фотографію, яка є тільки в моєму паспорті, коли я її робив. Да? Стало зрозуміло, що інформація йде з Росії. Журналіст звернувся до силових структур, які почали готувати пастку. Силовики розповіли, що для того, аби краще задокументувати замовників та організаторів злочину, представників російських спецслужб, їх потрібно було запевнити в тому, що найнятий ними кілер успішно виконав замовлення. Про те, що вбивство Аркадія Бабченка – це інсценування, знало дуже обмежене коло осіб. Кількість я не буду називати. Звичайно, якась кількість людей про це знала. І було все зроблено, я вважаю, бездоганно. Були зроблені й опубліковані постановочні фото вбитого Аркадія Бабченка та поширені фотороботи нібито кілера з кавказькою зовнішністю. Для повної реальності заяви зробили офіційні представники Нацполіції. Чоловік, який нібито вбив журналіста Аркадія Бабченка, співпрацював із Службою безпеки України. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. За його словами, після того, як СБУ дізналось про планування злочину, відомству вдалося домогтися співпраці з виконавцем. Вчорашній виконавець замовлення був, згідно чинного законодавства, частиною оперативної комбінації. Для того, щоб встановити і зафіксувати остаточну вину організатора. Наразі тривають слідчі дії, аби здобути більше інформації про замовника. Готування до терористичного акту щодо громадянина Російської Федерації Бабченка є лише одним елементом операції російських спецслужб, яка спрямована на фізичне знищення громадян Російської Федерації, які через свої політичні переконання змушені покинути територію Російської Федерації і проживати як на території України, а також в інших країнах Євросоюзу і не тільки. За словами Василя Грицака, організатор злочину планував усунути 30 осіб на території України. Ввечері середи президент Петро Порошенко привітав СБУ з проведенням успішної операції та доручив надати Аркадію Бабченку та його родині цілодобову охорону. Катерина Бенько, Богдан Бур'яненко, Володимир Плішаков. Телеканал Київ. Надвечір на Майдані Незалежності півсотні людей відзначали те, що Аркадій Бабченко живий. Рідні, колеги, друзі та пересічні кияни зібралися порадіти за журналіста. Більшість дізналися про те, що Аркадія не застрелили, вже дорогою на вечір вшанування його пам'яті. Сьогодні ми готові були всі приходити вшанувати його пам'ять, але дізналися про цю гарну новину, що він ще з нами, сподіваюся, надовго, і як він писав, що він доживе до 96 років. І ось ми чекаємо на його прибуття, щоб цими трояндами його поколотити від радості. Для мене це була повна неочікуваність. Було одновременне чувство облегчення, радості, щастя і чувство обманутості в якійсь степені, тому що нас обманули. Сказали, що він мертв, він жив. Це краще, ніж якщо б було наоборот. Сьогодні тільки радість і бажання з ним побачитися, обнятися і взяти його за уші, затаскати, сказати, більше так не робити. Дорогою я подивилася новини і дізналася про просто шокуючі в хорошому сенсі такі
інформації, тому вже сюди йшла з хорошим настроєм. Менш оптимістичні новини з передової. Ситуація на лінії зіткнення лишається складною. Ворог продовжує обстрілювати українські позиції, а також мирні міста та селища. На цьому наголосив командувач об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв, підсумовуючи відвідування передових позицій. Сьогодні втрат серед наших воїнів немає. Минулої доби на Донбасі зазнали поранень 4 українських військових. На Луганщині під ворожим вогнем опинились оборонці Новотошківського. На Горлівському напрямку агресор гатив біля Зайцевого та Південного. Не припиняються бої поблизу Авдіївки, Мар'їнки та Широкиного. За даними розвідки, 3 окупантів знищено та ще 3 поранено. Загалом протягом минулої доби 29 травня підрозділами об'єднаних сил зафіксовано 36 прицільних ворожих обстрілів. Російсько-окупаційні війська випустили понад 70 мін різних калібрів, 44 з яких калібру 120 мм, що заборонений Мінськими угодами. Підрозділи об'єднаних сил ведуть активну оборону та близько 20 разів відкривали адекватний вогонь у відповідь зі штатного піхотного озброєння. Від сьогодні в Україні подорожчали залізничні квитки. Загалом ціни підвищаться на 24%, нині на 12% і настільки ж зросте вартість з 1 жовтня. В «Укрзалізниці» наголошують, що в останній індексацію тарифів на пасажирські перевезення проводили 4 роки тому. Міністр інфраструктури вважає такий крок правильним, але не зовсім логічним. Абсолютно логічне запитання, це теж ставив перед залізницею, що спочатку нормальні компанії підвищують сервіс, а потім підвищують вартість за цей сервіс. Залізниця вкотре пішла іншим шляхом. У випадку пасажирських перевезень, насправді тарифікація не відбувалася 2014 року, ми це теж розуміємо, і вартість всього зросла, крім вартість перевезень. Через заборгованість з виплати аліментів перед дітьми 120 тисячам осіб заборонили виїзд за кордон, керувати автомобілем і використовувати пільги. Про це на засіданні уряду повідомив міністр юстиції України Павло Петренко. Посадовець зазначив, що превентивні заходи та жорсткі санкції мають серйозний вплив. Нагадаємо, другий пакет законопроєктів щодо посилення відповідальності за несплату аліментів передбачає звільнення з посади чиновників, які мають борг за аліменти понад рік, а також заборону обіймати високі державні посади за борг понад 6 місяців. Спростити процедуру оформлення землі під існуючим нерухомим майном у столиці та реформувати житлово-комунальне господарство із залученням киян до управління будинками. Такі питання обговорювали на засіданні Ради регіонального розвитку при КМДА. За словами Віталія Кличка, міська влада неодноразово зверталася до Верховної Ради із пропозиціями вдосконалити земельне та податкове законодавство. Зокрема, створити правові підстави плати за землю власниками нерухомого майна, які не оформили право власності або оренди за землю. Такі кроки нам дадуть можливість територіальній громаді столиці в повному обсязі управляти своїми доходами за рахунок сплати за землю. В 2013 році надходження від оплати на землю в бюджеті міста складали 1,9 мільярда гривень. В 2016 році 5,2 мільярда гривень. Департамент земельних ресурсів ще в 2014 та 2015 роках пропонував внести зміни в земельний кодекс та в закон про оцінку земель і продавати земельні ділянки під нерухомістю не по експертній грошовій оцінці, а по нормативній грошовій оцінці. Це зробить процедуру прозорою. На сьогоднішній день ця процедура займає від року десь рік і два місяці. Із порушеннями правил дорожнього руху в Україні боротимуться фото- та відеорадарами. До кінця року на дорогах з'являться камери, що автоматично фіксуватимуть та сповіщатимуть про порушення ПДР. Як працюватиме система – далі в сюжеті. Кількість ДТП на автошляхах в Україні значно збільшилась. Про це заявив голова Нацполіції. Протягом 2017 року зареєстровано 162 526 дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло 3432 особи та травмовано 34 677.
Це дуже велика цифра порівнянні в різний період. Аби зробити українські дороги більш безпечними, протягом 3 років мають запрацювати 3726 спеціальних фото- та відеорадарів, що автоматично фіксуватимуть порушення правил дорожнього руху. Це швидкість, червоне світло, перехрестя, залізнодорожній переїзд, подвійна смуга, лінія для руху громадського транспорту, місця зупинки. Перші відеофіксатори з'являться вже наприкінці року у місцях, де стається найбільша кількість ДТП та порушення. Загалом на нову систему витратять близько 4 мільярдів гривень. Закуповуватимуть камери та обладнання органи місцевої влади. До місцевих органів влади гроші можуть надходити тільки після внесення відповідних змін до законодавства, бюджетний кодекс, коли частина від штрафів, зафіксованих в автоматичний режим, буде надходити до дорожнього фонду, а частина до місцевих бюджетів. На безпеку дорожнього руху та на інфраструктурні проекти, ну, якщо взагалом казати, то дороги. За новою системою в мережі створять інформаційні кабінети, де кожен водій зможе зареєструватися та отримати інформацію про вчинені ним дорожні порушення. В базі буде вся інформація наявна про наявність правопорушення у особи. Особа може буде мати змогу перевірити по сайту. Коли при спілкуванні з патрульними поліцейськими у випадку виявлення нового правопорушення, також патрульний повідомить про те, що є нові, тобто є ще старі неоплачені штрафи. Центр працюватиме на базі Міністерства внутрішніх справ разом із Нацполіцією. Інспектори опрацьовуватимуть на комп'ютерах зафіксовані правопорушення і складатимуть адмінпостанови, які потім надсилатимуть порушникам так званими листами щастя. Аліна Матвійчук, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». 10 тисяч засмічень столичної каналізації на рік Київводоканал оприлюднив статистику забруднення міських колекторів. Чи не найбільше сміття потрапляє від підприємств та торгувальних центрів? Вони мають бути обладнані спеціальними фільтрами. Яким чином працюють ці засоби фільтрації, дізнавались наші журналісти. Червоно-рожеві, сіро-зелені та коричнуваті – це все стоки торгувального центру на Позняках. Зазвичай нечистоти напряму зливають у міську каналізацію, однак ця будівля має власну систему очистки. Вот эта вот слизь, смесь, которая остается рыбная. С левой стороны это чистая как бы вода, которая потом будет еще фильтроваться. Сток від кафе, рибного і м'ясного відділів потрапляють у спеціальні очисні споруди. Фільтри у них затримують різні складові. Був розроблений проект по установці 3 жироуловителів, непосредственно, які осуществляють цю очистку. Вода непосредственно попадає в перше очисне сооружение. Потім в кінці, після всіх систем очистки, ви побачили, яка вода в итоге попадає в міський колектор. А тут стоки вже після всіх етапів очистки. Спеціалісти Київводоканалу беруть пробу, хоч результати будуть лише через день, дають візуальну оцінку профільтрованим нечистотам. Можете зараз зрівняти також, яка вода була там в тих, на виході контрольних колекцій, і вже в кінцевому. Тут вже йде вихід в наш центральний колектор. Вода на вид, ви бачите, прозора. На запах немає ніяких запахів, тобто вона вже отфільтрована, вона вже відділена, вона відсепарована. У Київводоканалі додають, на жаль, торговельних центрів і підприємств із локальними очисними спорудами у столиці не так вже й багато. Наразі лише третини підприємств мають паспорт водного господарства і умову на скид. Більшість нехтують нормами і забруднюють міську систему каналізації додатковим непотребом. Так, щодня фіксують 30 випадків засмічень. Чи не найбільша проблема – жири. Вони, як тромби, звужують колектори і перекривають рух рідини. Жири забивають наші каналізаційні мережі, і їх потім дуже важко, ну, якщо десь подивитися, дуже важко їх вибити з цієї каналізаційної мережі. У нас фосфати перевищають норми декілька разів, буває навіть в 3 рази, в 4 рази. Це дуже велика кількість фосфатів, які теж мішають очисним спорудам. За минулий рік через засмічення колекторів сталося 90 великих поривів. Із підземних труб комунальники дістали 9 тонн закам'янілого жиру. Богдан Берненко, Микита Морозов, телеканал «Київ».
Протягом червня у Києві встановлять 17 охолоджувальних рамок-розпилювачів, повідомляє «Київзеленбуд». Їх розмістять в основному у парках та скверах. Усі рамки мають бути встановлені протягом місяця. Нагадаємо, директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда повідомляв, що влітку температура повітря очікується на кілька градусів вище за норму. Разом із тим, кількість опадів у літній період буде переважно нижче норми. У Києві збираються демонтувати тролей через Дніпро. Про це йдеться на сторінці у Фейсбук радника міського голови Дмитра Білоцерківця. За його словами, під час будівництва тролея біля Арки Дружби Народів не дотримувалися правил, а клієнти неодноразово скаржилися, що зависали під час спуску. Також є відео свідчень потерпілого, який говорить про те, що він нібито впав із дерева біля тролея. Цей випадок перевіряють. Крім того, тролей за заважає підготовчим роботам до будівництва канатної дороги, що з'єднає Арку, Труханів острів і Поштову площу. Книжковий арсенал стартував сьогодні в Києві. Восьмий міжнародний фестиваль об'єднав близько 200 українських письменників та 100 гостей із 31 країни світу. За словами організаторів, свої найкращі новинки представлять понад 150 видавництв. Цьогоріч на книжковому арсеналі вперше підрахують, скільки книжок придбали відвідувачі, і за кожну з них у Карпатах висадять дерево. На виході з мистецького арсеналу встановлять фотозону з живих рослин, у неї вмонтують спеціальний лічильник, де відображатиметься кількість придбаних книг. Аби долучитися до акції, гості книжкового ярмарку мають натиснути кнопку лічильника стільки разів, скільки книг вони придбали. Триватиме книжковий арсенал до 3 червня. Дуже важливо мати важливі якості для того, щоб пройти ці виклики однозначно, бути переможцем будь-якої ситуації. Володимир знає, про що він пише. І тому я переконаний в тому, що кожен, хто придбає книжку, буде цікаво, що почути. І там є такі важливі життєві поради. Наразі у мене все. Ефірну естафету вже за мить підхопить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. А наступний інформаційний випуск о 23-й. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Збірна України сьогодні вирушила на тренувальний збір. Синьо-жовті вилетіли з Харкова до Женеви, а далі 50 кілометрів до французького містечка Евіан-Лебен. Руслан Малиновський зі збірною зустрінеться вже там. І сьогодні за програмою вечірнє тренування на полі місцевого стадіону. Нагадаємо, у межах цього збору 31 травня підопічні Андрія Шевченка проведуть спаринг зі збірною Марокко. Він вже в минулому. Фінал Ліги чемпіонів УЄФА, який відбувся в Києві, запам'ятався гостинними киянами, дорогими готелями, неспортивною поведінкою Рамоса, голом Бейла, історичною перемогою Реала і неймовірними фанатами Ліверпуля. Тож час підбивати підсумки. Сьогодні в «Укрінформі» звітували про успішне проведення фіналу усі служби, які були задіяні в його організації. Так тільки аеропорт Бориспіль у день фіналу прийняв через свої повітряні ворота близько 53 тисяч пасажирів. На противагу у день фіналу Євро-2012 їх було 38. Звісно, не всі прилетіли. Летіли на фінали, але ж переважна більшість. З кумедних випадків кажуть, настільки добре спрацювали транспортні служби після гри, що вже до другої ночі велика кількість пасажирів була в аеропорту Бориспіль. А ось пілоти чартерних рейсів цього не очікували і проспали. 10 тисяч правоохоронців, 1400 комунальників. Над проведенням фіналу працювала велика кількість людей. І як результат, гості залишали місто задоволеними. Тож тепер Федерація футболу України збирається попрацювати над подачею заявки на проведення у 2021 році суперкубку або фіналу Ліги Європи УЄФА. Я вважаю, що ми суперкруті. Команда міста просто фантастична. Причому команда народжувалась під час підготовки і проведення Євробачення. Ті ж самі люди від міста займалися. Я вважаю, що у нас фантастичний досвід. Ми готові приймати хоч Олімпіаду, хоч світові форуми банків, все що завгодно. Це ми пройшли випробування дуже серйозно. 200 тисяч пройшло людей і прийняло участь в нашому фестивалі чемпіонів на Хрещатику. Я впевнений, це теж
підштовхне для того, щоб люди знову почали, хто закинув футбол, займатися футболом. А саме головне, щоб наші діти розуміли про цю велику гру, яка об'єднує мільйони. Ну, а українка Еліна Світоліна подолала друге коло тенісного турніру серії «Гренд-слем» Ролан-Гарос. Для цього у двох сетах перемогла представницю Словаччини Вікторію Кузьмову 6-3, 6-4. І, схоже, поєдинку гвоздик Сівінсон все ж таки буде. Український боксер отримав лист за підписом президента Всесвітньої боксерської ради Маурісіо Сулеймана, в якому йдеться про те, що тимчасовий чемпіон світу за версією WBC у напівлегкій вазі українець Олександр Гвоздик має бути наступним суперником володаря регулярного титулу за цією версією канадійця Адоніса Стівенсона. Останній натомість хоче провести реванш з іншим боксером-шведом Баду Джеко. Тож лист від президента організації підвищує шанси, що все ж таки саме українець зможе вийти у цьому титульному поєдинку. Також сподівається Олександр, що бій зможе провести в Україні, однак шансів поки небагато. Я знаю, зараз Артем Далакян должен. Це буде перший раз, коли в Україні буде за титул драться чемпіона світу. Поэтому это и популяризация спорта в Україні, і в цілому, і действительно желание огромное. Боролися гідно, але все ж таки слабші. Жіноча збірна України з гандболу сьогодні поступилася в матчі відбору на Євро-2018. Суперницями підопічних Бориса Чижова були норвежки. Одна з найсильніших збірних світу, яка у своєму активі має тільки з чемпіонатів Європи 7 золотих нагород. У першому таймі наші дівчата навіть вели в рахунку, але на тривалі вивірені розіграші. Дворазові олімпійські чемпіонки відповідали вдалими гострими контратаками. У першому таймі українки програли 2 м'ячі, наприкінці зустрічі скоротили відставання до 1, але клас Норвегії взяв гору 21-26. Доля другого місця, яке віддає путівку до Євро-2018, вирішиться 2 червня, коли українки зіграють в Хорватії. Мы сегодня играли команды, хотели ее выиграть. Мы не думали о Хорватии сегодня. Нам надо было сегодня победа. Ну, девочки приложили максимум усилий, но что-то не получилось. Все-таки немножко помобильная команда Норвегии, поэтому нас чуть-чуть не хватало. Так игра была в принципе, ровная, особенно по позиционным атакам. Наразі це все. До зустрічі. Thank you.